Матчі із київським «Спартаком» для галичанки були останніми домашніми у цьому році. Київська команда посідає передостаннє місце у суперлізі. Тим часом львівська іде без поразок і очолює турнірну таблицю. Все одно не можна недооцінювати суперника, це в першу чергу. Ну, настроювалися, як і на всі команди. Ми налаштовувалися відстояти добре в захисті. У нас багато хто перехворів, тому у нас зараз такий стан не дуже ігровий. Від початку забивати почали господарки майданчика. Вони швидко збільшували свою перевагу у рахунку. І на перерву пішли із впевненим відривом 26-8. У мене нема завдання обіграти Київ там 30 м'ячів або 40. Нам треба награвати свої комбінації. Та після перерви збірна Києва почала скорочувати відрив у рахунку. Киянки сміливіше атакували та краще захищалися. Це був саме той момент, коли, знаєте, і пішло, але потім знову якось вийшло так, що, я не знаю, як це пояснити по-іншому. Та надовго сил у «Спартака» не вистачило. Галичанка продовжила тиснути і перемогла 45-17. Незважаючи на виграш, тренерський штаб львівської команди незадоволений діями своїх підопічних. Я розумію, дівчина, що важко зібратись на таку команду, що ти заздалегідь знаєш, що ти все одно виграєш, вони не налаштувалися. Тому тут дуже важко грати з такими командами. Нам треба готуватися до нормальних ігор, якщо ми маємо якісь статус, якусь там в лапках майстерність, то не повинно таких робити втрат, і не забивати стільки з такою командою, бо якщо ми готуємось до чогось нормальних ігор, то за ці всі помилки нас будуть наказувати. У другому матчі зі «Спартаком» галичанка також перемогла. Цього разу з рахунком 40-13. Завершальний матч року львів'янки зіграють на виїзді 25-26 грудня проти херсонської «Дніпрянки». А вже в січні на команду чекають єврокубкові ігри. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «Правда тут у Львів».